Дихальна система – це складний комплекс органів, який відповідно розташований переважно в ділянці голови, шиї та грудної порожнини. В свою чергу, дихальна система забезпечує газообмін між організмом і оточуючим середовищем. І загалом повітря, ви знаєте, потрібно для всіх організмів, крім анаеробних бактерій. В свою чергу, в ділянці голови, носова порожнина, лодка, відповідна ділянка шиї, лодка, гортань, далі трахея, бронхи, легені. Ну, крім того, звичайно, людина при повному голодуванні може прожити 2-3 місяці. Це включаючи, що вона буде пити воду. Без води це декілька днів, а от без повітря це вже 4-5 хвилин. Дихальна система, порожнина носа, кава в назі, глотка, фарінгс, гортань, ларінгс, доремі-фасоля, ларінгс виробляє звуки, тому що є голосові складки. Трахея, відповідно, розділяється біфуркація трахеї на бронхи, головні, далі часткові, сегментні, сегментарні, часточкові і таке інше. І це все розміщено в легенях. Крім того, розрізняють таке поняття, як середостіння. Середостіння – це комплекс органів в ділянці між двома легенями. Також ще про це сьогодні згадаємо. Різні епітелії в різних відділах травної, перепрошую, дихальної трубки так званої, дихальної системи. Дихальна система поділяється на верхні дихальні шляхи, це носова порожнина і глотка, і нижні дихальні шляхи, це гортань, трахея, бронхи і легені. В свою чергу, початковим відділом дихальної системи це відповідно ніс. Зовнішній ніс, назус екстернус, знову ж таки, через нарез ніздрі сполучається з оточуючим середовищем. В результаті вдиху, як ви бачите, зовнішній ніс це не тільки кісткова частина хрящова і відповідно сполучні елементи. Носова порожнина, вона поділяється на присінок носової порожнини і власне носову порожнину. Вона розділена носовою перегородкою, яка в свою чергу складається знову ж таки з кісткових елементів і хрящових елементів. Носова порожнина має функції, основні функції – це дихальна, крім того, зігрівання повітря, нюхова функція, завдяки тому, що є регіоольфакторія, нюхова ділянка в верхньому носовому ході, і резонаторна функція, завдяки тому, що є сполучення із приносовими пазухами. Приносові пазухи, неодноразово вже ми згадували, це верхня щелепна або пазуха Гаймера, синус максиляріс, синус сфеноідаліс, клиноподібна пазуха. Ось в тілі клиноподібної кістки. Рещичаста пазуха поділяється на комірки передні, середні та задні, синус етмоідаліс і лобова пазуха синус фронталіс. Всі ці пазухи за допомогою спеціальних лійок, пристосувань поєднуються з носовою порожниною, внаслідок цього утворюється резонаторна, забезпечується резонаторна функція. Відповідно, риніт – це запалення слизової оболонки носової порожнини. Синусит відповідно може бути фронтит, гайморит – запалення верхньощелепної пазухи, сфеноїдіт – клиноподібної пазухи і етмоїдіт. Найскладніше – це пансинусит – ураження всіх залоз одночасно. Ну, тут проекція синус максиляріс, верхньощелепна пазуха, пазуха Гаймера, як і будь-які порожнина, крім того, має кровопостачання, лімфовідтік і інервацію. Це густа сітка взагалі і в слизовій оболонці носа, і в цих порожнинах густа сітка судин з різних басейнів, і венозний відтік, і інервація, які забезпечують повноцінну функціональну активність. Щодо інервації, верхньощелепна пазуха, тут клінічний такий момент, ви бачите, як друга гілка п'ятої пари черепних нервів, це нерус максиляріс,
проходячи через верхню щелепну пазуху, інервує зуби верхньої щелепи. От, в свою чергу, ця рамус альвеолярис superior media, вона внаслідок запалення може бути притиснута, і внаслідок цього можуть бути болі у ділянці зубів також. Тому, звичайно, при діагностиці, наприклад, при рентгенівських знімках, в тому числі зубів верхньої щелепи, варто ще звернути увагу на симптоми, які будуть характеризувати враження цієї пазухи. Ну, синус сфеноїдалі, склоноподібно, лобова пазуха в ділянці лобової кістки і решітчаста пазуха, проєкція спереду, з боку. Ви також можете це спостерігати. Важливий момент є, звичайно, той, що розміри приносових пазух в новонародженого, в дитини, в дорослого, вони відрізняються. І це, знову ж таки, співпадає з процентом ураження цих залоз в різному віці. Для зігрівання повітря і очищення є миготливий епітелій, залози носа і судинне печересте сплетення, раковини. Взагалі рекомендується дихати носом, а не ротом, тому що на своїй порожнині повітря зігрівається, очищається і зволожується. Зігрівається воно, знову ж таки, і охолоджується внаслідок густої сітки кровоносних судин, які там є. Крім того, важливий момент поєднання через каналіс назолакрималіс, виведення вологі, мається на увазі сльози. Ось, і ця сльоза попадає в ділянку нижнього носового ходу. Для обстеження носової порожнини є такий метод кринаскопія. Знову ж таки, ви бачите, норма, легкий напряк, виражений напряк, і може бути повна обструкція, непроходження повітря через одну або двостороннє таке враження може бути. Знову ж таки, Туніка мукоза, слизова оболонка носової порожнини, має регіо ольфакторія, регіо респіраторія. Нюхова ділянка, регіо ольфакторії, нюхова ділянка, вона знаходиться в верхньому носовому ході, там починаються рецептори нервус ольфакторіус, перша пара черепних нервів. Ну і відповідно, якщо говорити про проходження повітря поступає знизу вверх до регіо ольфакторії нюхової ділянки, ідентифікується запах, чи не маєш чогось небезпечного, далі проходить через всі носові ходи і проходить через таке утворення кхоани, це вихід з носової порожнини, в ділянку носоглотки. Глотка. Фарінкс. Вона сполучається з носовою порожниною через хоани. В свою чергу це хоани, так? Ну, це розрізана задня стінка глотки. Носоглотка сполучається через хоани з носовою порожниною. Ротоглотка через зів сполучається з ротовою порожниною, саме власне ротовою порожниною. І гортанна глотка, вона гортанним органом, гортанним отвором сполучається із гортанню, вхід гортань. Назофарінкс, орофарінкс і ларінгофарінкс. Це ще скорочена назва цих, відповідно, частин глотки. Задня стінка глотки, вона відділена від передньої поверхні хребта, прошарком, бачите, тут сполучна, пухка сполучна тканина. Тому глотка доволі така рухлива. От, і тут якраз варто згадати тому, що крім того є м'язи, які будуть відповідно також при ковтанні піднімати в деякій мірі глотку і забезпечувати проходження їжі, проштовхування язиком до зглотки далі в травохід. Є сполучення глотки через слухову трубу, відповідно, із середнім вухом. От, також про це вже згадував. В стінках повітроносних шляхів розміщена лімфоїдна тканина у вигляді дифузного скупчення лімфоїдних вузликів. Це БАЛТ-система, бронхоасоційована лімфоїдна тканина. Це лімфоїдні утвори та спеціалізовані лімфоїдні структури. Як ми вже говорили,
є піднебіння, є тонзиля фарінгія, тонзиля фарінгіаліс. Тонзиля тубарія знаходиться по бокам біля входу в слухову трубу, тонзиля палятіна біля піднебіння і тонзиля лінгуаліс на корені язика. Відповідно, разом це утворюється кільце пирогового вальдейра, анулюс лімфоїдус фарінгіс, лімфатичне кільце глотки. Тобто два непарних, два парних мигдалика утворюють таку структуру. При акті ковтання, відповідно, носова частина глотки відокремлюється від ротової частини глотки піднебінною завіскою. І при акті ковтання гортань піднімається до гори, а надгортанник закриває, відповідно, вхід до гортання. І їжа, відповідно, і рідина не попадає до гортані, а далі попадає в стравохід з глотки, не потрапляючи, відповідно, ні в носову, ні в ротову порожнину. В свою чергу, є таке утворення з боків відходу до гортані, адітус ларінгіс. Гортанна частина глотки розширюється і утворює так звані парні грушоподібні, ось грушоподібні закотки. Присередні від них розміщені складки верхнього гортанного, ось видно, гортанного нерва. Ось, і в свою чергу сам, ну, схематично різні моменти ви можете по-своєму зобразити. От, назофарінкс, орофарінкс, ларінгофарінкс з носовою порожниною, бачите, з ротовою порожниною. Це є утворення відповідного звуку, голосу і споживання їжі, і вхід до гортані. Ну і глотка продовжується безпосередньо до стравоходу, і там проходить харчова грудка. Гортань – це орган непарний дихальної системи, і разом з тим це орган голосоутворення. Складається з хрящів, м'язів, зв'язок і мембран. Знову ж таки, має порожнину гортані cavitas laryngis, вхід до гортані називається адітус, присінок вестибулюм, шлуночок гортані вентрикулюс, голосник епігльотіс і підголосникова порожнина під голосовими складками. Cavitas laryngis, порожнина гортані, складається з присінка, голосової щілини і підголосникової порожнини. Vestibulum laryngis, rima glottidis і cavitas infraglottica. Ну, з vestibulum і cavitas infraglottica і, відповідно, голосові складки, голосові шлуночки. В свою чергу, скелет гортані складають непарні і парні хрящі, вони в свою чергу утворюють каркас. Це дуже важливий момент, каркас для того, щоб унеможливити, вперш за все, за утруднення проходження повітря через цей орган. Розширення і звуження голосових складок призводить до того, що утворюється голос. Діагностичне обстеження голосових складок можна провести з допомогою ось такого дзеркальця. Ви бачите, відповідно, подивитися, а що ж може бути з цими голосовими складками? Ну, перше, вони можуть бути з крововиломами, розірвання, на них можуть бути різні утворення, віддалі, щоб вони виглядали без цих утворень. Ну, відповідно, була збережена функція голосоутворення також. М'язи гортані, вони є м'язи розширювачі голосової щілини, звужувачі голосової щілини і м'язи, що змінюють напруження голосових складок. В свою чергу, відповідно, вони діють на голосові складки, якщо це звужувачі-розширювачі. Ну і висота голосу залежить від частоти коливань голосових складок, відповідно. Це має велике практичне значення в новонародженого і в дорослої людини на різному рівні розташовані, знову ж таки, ці утворення. Трахея. Довжина трахеї в дорослої людини коливається від 8 см до 15 см, найчастіше вона дорівнює 10-18 см.
Трахея, вона є продовженням гортані і розміщення посередині лінії, починається на рівні верхнього краю тіла сьомого хребця, або ж це рівень, знову ж таки, під'язикової кістки, з'єднується з гортані з допомогою персне трахейної зв'язки. Закінчується трахея на рівні верхнього краю п'ятого грудного хребця, де вона роздвоюється, це називається біфуркація трахеї, на правий і лівий головні бронхи. Роздвоєння трахеї – це біфуркація трахеї, ще раз підкреслюю. В свою чергу, важливий момент, що це не кільця, це напівкільця, ви бачите ззаді, це напівкільця, які будуть з'єднані мембраною відповідно. В свою чергу, важливий момент, що ця біфуркація, ну, трахея є взагалі трубчастим органом, поперечний діаметр 15-25 мм, доволі таки великий діаметр, як ви розумієте. От, і має дві частини: шийна частина і грудна частина. Парс цервікаліс або парс колі в ділянці шиї, і грудна частина, яка вже розміщена в верхньому середостінні. Знову ж таки, трахея контактує з аортою і з травоходом. Ось, і так само, як і стравохід, шийна частина від грудної відмежована апертура тореці суперіор, це ділянка з'єднання першого ребра із першим грудним хребцем. Бронхи, вони розгалужуючись утворюють так зване бронхове дерево, арбор бронхіаліс. Бронхове дерево складається з бронхів багатьох порядків, простір яких поступово зменшується. Початком бронхового дерева в кожній легені є відповідно правий і лівий головні бронхи. Головний бронх називається бронхос принципаліс, і він поділяється, в свою чергу, на часткові бронхи. Бронхове дерево є лівий і правий головні бронхи, відходять безпосередньо від трахеї. В свою чергу, бронхи другого порядку часткові, три справа, два зліва, і бронхи третього порядку – це сегментарні або сегментні, і бронхи, відповідно, є четвертого, п'ятого і аж шістнадцятого порядку. Тобто тут поступово головні бронхи, далі три і два часткових бронхів, далі сегментних бронхів 10 справа та зліва, тому що сегментів, відповідно, справа і зліва в кожній легені буде 10. В свою чергу, видно, як відрізняється на за допомогою бронхоскопії вигляд входу в різні відділи. Ну і загалом генерація розгалуження трахеї на головні бронхи, ви бачите, генерація перша, друга, третя бронхіоли, термінальні бронхіоли з 5 по 16 і респіраторні бронхіоли з 17 по 19 рівень, 20, 22 – це коміркові або альвеолярні потоки і кінцевий відділ – це альвеолярні мішки. В свою чергу, може бути обструкція дихальних шляхів стороннім тілом. От, може вона бути частково або повна, і це все залежить від розміру того і локалізації того, де ця обструкція відбулася. Щодо легень. Легені пульмонис. Легені, вони, це паренхематозний орган, складається з часток, льобус. Права легеня складається з трьох часток, зліва з двох часток. Взагалі, відповідно, легені це великі органи паренхематозні, займають більшу частину всієї грудної порожнини. Вони розміщуються відповідно в правій і лівих половинах з боків від середостіння. Ну, як ви бачите, легені мають реброву поверхню, середостінну і діафрагмову. Коста ребро, медіастіном середостіння, діафрагматикус, відповідно, діафрагмова поверхня. Ну і різна кількість, три справа, два зліва часток, частка льобус. Ось, ну і взагалі життєва ємність легень, вона відрізняється від того, чи людина робить глибокий вдих, чи спокійний вдих, ну відповідно спокійний вдох чи видох.
Внутрішня будова легені характеризується конструктивним об'єднанням трьох основних компонентів: це повітряносні шляхи, дихальна паренхіма, легеневі кровоносні судини. Ну і відповідно це має значення для того, щоб в паренхімі легень разом із бронхами проходять також і артерії вени для забезпечення самої функції. Крім того, є таке поняття як сегменти. Сегменти, як ми вже говорили, відповідно в анатомічній номенклатурі виділяють 10 сегментів справа та 10 сегментів зліва. До кожного сегменту буде приходити певна кількість сегментних артерій вен, ну і перш за все сегментних бронхів. Це має велике значення практичне. Багато патологічних процесів, наприклад, туберкульозні, пневматичні вогнища, абсеси легень локалізуються в окремих сегментах. І ці сегменти, відповідно, можна як вирізати, так і лікувати бронхоскопію, ділянково проводити, видаляти сторонні тіла, які там розташовані в сегментах, ну і таке інше. Ну і при пухлинах можна видаляти певний сегмент або частку, яка складається з кількох сегментів. В свою чергу, важливе значення має кровопостачання легень, є таке поняття як легеневий кровообіг, легенева циркуляція і бронхіальна циркуляція. Відповідно, циркуляція в легенях і в бронхах – це в залежності від функції. І інервація симпатична, парасимпатична забезпечується також з великим утворенням, таке як легеневе сплетення також. Щодо рентгенограми. Рентгенограма, взагалі рентгенолог, орієнтуючись по карті, або лікар, орієнтуючись по карті розташування сегментів, точно може визначити локалізацію, наприклад, процесу, а хірург, в свою чергу, видаляє вражений сегмент внаслідок додаткових методів досліджень. І саме сегментні резекції, вони є найбільш щадними при операціях на легенях. Ну і, звичайно, бронхоскопія – це той метод, який додатково підкреслює вираженість картини бронхового дерева. Ми вже згадували неодноразово про діафрагму. Діафрагма – це такий значний дихальний, як кажуть, м'яз. Рухи діафрагми забезпечують не тільки імпульси від дихального центра, який на рівні, відповідно, стовбура мозку, розташований до вагастого мозку. Крім того, це дуже важливо для зовнішнього і внутрішнього дихання, яке забезпечують не тільки діафрагма, а й зовнішні міжреберні та внутрішні міжреберні м'язи. В свою чергу, вентиляція легень здійснюється за допомогою вдоху і видиху. Вони відбуваються послідовно, певна послідовність, відповідно, дій при цьому відбувається. І ну, варто пам'ятати, що крім ось такої зеленої лінії, показано проекцію легені, крім легень є велике значення проекція і бронхового дерева, і крім того, розуміння того, що кожна кінцева термінальна бронхіола, вона в кінці кінців доходить до вторинної і первинної легеневої часточки. Первинна легенева часточка вже контактує з альвеолами, де відбувається безпосередньо газообмін, це кінцевий відділ. Ацинус – структурно-функціональна одиниця легені, включає респіраторні бронхіоли всіх порядків, альвеолярні ходи, альвеоли і альвеолярні мішки, оточені сіткою капілярів. Відповідно до числа термінальних бронхіол, кожна частка легені має 12-18 ацинусів. Поряд з ацинусом в анатомічній номенклатурі виділяється первинна частка легені, яка складається з респіраторної бронхіоли разом з відгалуженими від неї альвеолярними ходами, мішечками та альвеолами. В свою чергу, стінки респіраторної бронхіол, альвеолярних ходів та мішечків утворюють такі бокові випини, як альвеоли. І альвеоли легені – це кінцеві елементи повітряносних шляхів, вони знаходяться в безпосередньому контакті з густою сіткою кровоносних капілярів,
і відповідно альвеолярно-капілярний бар'єр – це через нього відбувається газообмін між повітрям і кров'ю. Капілярами альвеол кров проходить за 0,8 секунди, це дуже швидко, але гемоглобін встигає насититись киснем та відбувається газообмін. Ну і взагалі аерогематичний бар'єр, стінка легеневої альвеоли і стінка кровоносного капіляру утворюють відповідно аерогематичний бар'єр. Легеневі альвеоли утворюються в внутрішньоутробному періоді, тому недоношені діти мають достатньо для їх виживання дихальну функцію. Можливо, момент кровопостачання самої легені є артерії та вени, які забезпечують кровопостачання. Інервація – це вже густа сітка легеневого сплетення. Також окремо варто підкреслити про таку речовину, як сурфактант. Сурфактант – це особлива речовина, яка покриває альвеоли зсередини і запобігає їх спаданню. Вважається, що плід 20 тижнів розвитку вже є життєздатним і може виростити поза організмом. В свою чергу, як ми вже говорили, між двома легенями є такий комплекс, як середостіння. Тут важливо розуміти, що є таке поняття, як, наприклад, пневмоторакс – це накопичення повітря в ділянці порожнини плеври між пристінковим та внутрішнім листками. Внаслідок цього людина не може зробити повноцінний вдох. Бувають різні причини, але основний момент при цьому – це виведення повітря з цієї порожнини для того, щоб легеня могла відповідно при диханні повноцінно збільшувати свій об'єм. Середостіння – комплекс органів, розташований між правою і лівою середостінними частинами пристінкової плеври. Умовно, це знову ж таки між двома легенями. П'ять стінок середостіння – це передня, права і ліва бічні, задня і нижня стінка. Якщо говорити по класифікації, середостіння поділяється на верхнє та нижнє. Межа між ними – це умовна лінія, проведена між з'єднання ручки груднини і тіла груднини і між четвертим і п'ятим грудними хребцями. От, відповідно, поділяє верхнє середостіння на нижнє середостіння. Нижнє середостіння поділяється на переднє, середнє і заднє. Відповідно, в середньому знаходиться серце. Ну і інша класифікація середостіння – це, власне, хірургічна класифікація. За допомогою хірургічної класифікації поділяє середостіння на переднє та заднє. Ну і таким чином це переднє і заднє середостіння, воно відмежоване тим, що є біфуркація трахеї, і переднє середостіння відмежоване від заднього середостіння. Тобто тут уже зовсім інша, як кажуть, картина. Ембріональний розвиток легень, йде поступове утворення, як ви бачите, порожнин, які поступово видовжуються і утворюються кінцеві елементи. Це дуже важливі такі моменти для розуміння того, як відбувається загалом формування дихальної трубки. В свою чергу, ну, є такі різні моменти, як стридер, наприклад, це гучне дихання, обумовлене істочним скороченням вертання або трубки трахеї, круп. Ну і саме головне, це дійсно мати здорові легені, уникати шкідливих факторів, в тому числі тютюнопаління. А тютюнопаління, якщо людина думає, що воно впливає лише на легені, ну, абсолютно помиляється, тому що це і вплив на серце, і на слизову оболонку шлунка та інших органів. Ну і знову ж таки, рак легень – це є однією з найпоширеніших злоякісних пухлин, знову ж таки, в Україні і в світі. От, і, на жаль, людина тільки коли, наприклад, втрачає одну легеню, ну, зупиняється і перестає палити далі. От, в кінці хочу сказати, що всім бажаю дихати на повні груди, в гарному здоров'ї,